Дякую. Так, ні, гарячий чай. Тому я вам не відповідаю. Друзі, другий матч нашого першого ігрового дня 11-го всеукраїнського турніру Diamond League Odessa Open Cup, в якому зустрічаються колективи Хлібоманія, біло-сині футболки, місто Одеса та гості з ФК Суха Балка, місто Жовті Води, Дніпропетровська область. Дуже цікавий поєдинок. Якщо Хлібоманія для мене, скажімо, команда новенька, будемо знайомитись потихеньку з цією командою. Суха Балка має ось таких крутих футзальних представників і вважаю, що після ось таких гострих моментів це одні з претендентів на боротьбу за чемпіонство і медалі загалом. Давайте швиденько знайомити складами. У нас на черзі другий матч дивізіону 7. Перший, в якому в першому матчі Лексі ПСВ здобуло перемогу 5-2 над колективом ФК Кусто Агро. І поки що станом на цю хвилину очолили турнірну таблицю. У Сухої Балки вже другий момент, непогано вони комбінують, але м'яч поки що не в ворот. Скажімо, поки що подивимось лише в яких. Задача вперед. Капітан Сухої Балки виграє. Випередження, боротьба. І пекарі, саме пекарі будемо називати, напевно, ФК Хлібоманія. Пекарі підхоплюють цей м'яч, після чого так же швидко його і втрачають. Так ось, Хлібоманія. Біло-синя форма, номінальний господарі, номер 13. Антон Олексійович, перший номер, кіпер команди Руслан Боднарюк, 94-й Дмитро Борщ, 7-й Роман Далекорій, 6-й Владислав Жалоба, 8-й Антон Жуков, 17-й Олександр Кольцов, 23-й Павло Непийвода, під 10-м номером грає Микола Рощіор, 9-й Максим Сушко, 66-й Георгій Цесельський, 2-й номер Нікіта Шарапов, 99-й Андрій Юрченко та номер 98 Андрій Ярмурський. Суха Балка, форма зелена. Жовті Води, Дніпропетровська область, номер 15-й. Денис Білий, 11-й. Марко Боєв, 3-й. Владислав Бондарєв, 14-й. Юрій Гажемон, 71-й. Герман Городовой, 1-й номер Сергій Демченко. 4-й Овсяніков Денис, 44-й Євгеній Дмитрієв, 5-й номер Роман Дяченко. 8-й номер Віктор Ковальов, 7-й номер Роман Кокотяк, 62-й Віталій Краснобиш, під 9-м номер грає Ілля Нікітченко, 25-й Петренко Артем, 77-й Станіслав Поркун та 12-й номер Олексій Шальнєв, 10-й Назар Шойно. Такий склад у нас у номінальних гостей. Бачимо, дуже висока лава запасних у футзалістів у зеленій формі. Саме вони розпочали, скажімо так, гру більш активно. Розпочали гру на м'ячі. Четверта хвилина зустрічі у нас. Закінчується 0-0, поки що 0-0. Хлібоманія намагається будувати свою атаку. Аут. З лівого флангу атаки. Владислав Жалоба розбігається, напевно. Саме він буде пробивати. Жалоба з лівої. Удар страхують партнери свого кіпера. І
І аут вже для футзалістів з жовтих во. Боротьба. Білосині технічно зараз розбирається. Момент, може забивати. А ось і момент для одеситів. Дуже красиво розібрався Владислав Жалоба, вивів свого партнера, але браво, страж воріт жовтих вод. Сергій Демченко зараз серйозно вручає своїх партнерів. Антон Жуков загрожував воротам. Високий пресинг від сухої балки. Момент, зіграно м'яч. Аут для номінальних гостей. Дмитрій, ще передача. Проходить дальню скійку. На місці вже страж воріт Хліба Мані. Бачимо, що пекарі непогано зараз задіяли пресинг, заробили кутовий, який поки що нічим серйозним не увінчався. Непогано зараз виходить з-під пресинг, Жалоба під ліву. Прекрасний удар від Жалоби, черговий кутовий. Бачимо, що одесити потихеньку ініціативу перехоплюють, намагаються створювати непогані моменти. Подивимося, що з цього вийде, але черговий стандарт для гравців у синьо-білій формі. Бачимо, суха балка здебільшого зараз відбувається. Знову аут, удар не точно. Бачимо, що третій аут вже для білосиніх. Падіння, не буде пенальті. Вар у нас не задіяний. Контратака для сухої балки. Простріл, атака вже другим темпом. Технічно розбирається зараз другий номер. Фінзідан на падіння. І, можливо, перший гірчичник. Дуже красиво зараз розібрався Микита Шарапов в центрі поля фінтом Зідана. Назбирав на себе трьох і тактично зараз правильно діяли футзалістів у зеленій формі, схваливши ще не доходячи до власних володінь. Черговий стандарт, друзі, для одеситів. Зараз будуть намагатися вони створити момент. Аут вже з лівого краю майданчика. Удар по воротах не точно. Тобто вже в перерві з медом. Задача вперед. Намагається зачепитися футзаліст Хлібоманії. Це йому не вдається. Бачимо, тишком-нишком, друзі, і одесити відвели загрозу від власних володінь, витримали стартовий спурт і потихеньку вже намагаються будувати і свою атаку. Зараз тим часом саме футзалісти у зеленій формі намагаються будувати свою атаку. Жовта балка не поспішає, звичайно, вони намагаються контролювати хід подій, грати першим номером, а Хлібоманія здебільшого обороняється. Відкладений фол показує арбітр, м'яч залишається у номінальних гостей. Атака вже, можна сказати, третім темпом. Непогано комбінують справа на лівий фланг. Але поки що без гострих моментів. Дуже у нас активна гра, дуже цікаво. Багато болівальників зібралось. І це, можна сказати, боротьба, напевно, за вихід в основний елітний раунд. Нагадаю, у нас три групи – A, B та C. По дві кращі команди виходять в гол-дивізіон. Та кращі треті місця, два з трьох третіх місць, теж виходять у четвертьфінал. Знову зміна четвірок у сухої балки. Тепер вже вони
матчі через правий фланг атакувати. Там прострілював капітан команди Роман Дяченко, не точно. Хлібоманія відбувається, тепер вже вони намагаються вийти з-під пресингу. Микола Рощевар технічно, аут для білосинів. Точна передача. Можливо, контратака зараз вийде. Восьмий номер зміщується під ліво. Де буде удар? Удар є. Здавалося вже, нічого серйозного там не загрожує, але зміг Віктор Ковальов звільнитися від опіки, пробити з неробочої лівої. Але удар вийшов не сильним і легкою здобичою для Руслана Боднарюка. Відворіт. Відворіт для Хлібоманії. Вони, звичайно, нікуди не поспішають. Отака висока діагональ, просто вертикальна передача виходить на свого партнера. Але, на жаль, для пекарів нічого серйозного з цього не вийшло. Тим часом, друзі, у нас 5 хвилин. 5 хвилин до перерви. 5 хвилин і, можливо, перспективний штрафний зараз зароблять футзалісти. У зеленій формі, що там, пенальті чи ні, друзі, показує наш арбітр. Можливо, саме точка зараз буде призначена. Будемо дивитися, кричать з трибуни, що це пенальті. Не знаю, хто правий, зараз подивимось. Так, все-таки пенальті. Показує арбітр, спокійно йде 77-й номер пробивати. І пенальті для футзалістів жовтих вод. Розбігається у нас Станіслав Порхун, удар 1-0. Виводить 77-й номер свою команду вперед і номінальні гості повели в цьому поєдинку. У матчі з Хлібоманією Сухобалка попереду 1-0. Ось так, скажімо, гол, що з нічого вийшов. Непогано зараз, наче й Хлібоманія відвела загрозу від власних володінь, але ось такий, скажімо, доволі дурний по футзальному пенальті привезли собі білосині, і після цього пропустили гол. Тепер вже, напевно, здебільшого Сухобалка буде диктувати свої умови, але рахунок досить слизький, друзі. Для футзалу це взагалі, можна сказати, ніщо. Грати більш ніж достатньо. 3,5 хвилини таймі першому та весь тайм другий. Штрафний. Третій фол для білосиніх. Нічого загрозливого, але пекарям треба діяти трішки обережніше. Жуков грає через свого партнера. Ширше. Алексеєвич ще ширше. Шукав свого лідера, але Владислав Жалоба, не вдалося йому зачепитися м'яч. Там на місці Герман Горовой. Все-таки Герман Горовой захищає у нас володіння у першому таймі. І тайм-аут. Тайм-аут беруть футзалісти з жовтих вод. Повертаємося, друзі, ми до нашого поєдинку. 1-0, нагадаю, Хлібоманія поки що мінімально поступається. Можливо, зараз можна зрівняти рахунок, але браво, зараз десятка Сухої Балки. Назар Шойнов відвев загрозу від власної володіни, не тільки відвівав, ще й атаку для своєї команди розпочав. Удар з дальньої дистанції. Непогано Євгеній Дмитрів пробивав, але браво, захисники білосиніх встигли свого кіпера підстрахувати.
Удар з дальньої дистанції, не точно. Знову суха балка намагається будувати свою атаку. Зараз п'ятим кольовим підключається страж воріт у зеленій формі. І бачимо, що суха балка пішла в атаку з п'ятим кольовим, тримаючи м'яч, не поспішаючи витягувати суперника, звичайно, і завести в ворота, скажімо так, вже надійно. Не вдається це створити, і потрібно повертатися назад. Відбилися білосині, відбилися надійно, але, на жаль, на превеликий жаль для свого колективу, не змогли білосині бодай щось створити серйозно біля чужих володінь. І потрібно вже високо пресингувати футзалістів у зеленій формі, футзалістів жовтих вод, аби намагатися не те, що забрати м'яч, не тільки, щоб забрати м'яч, а, звичайно, і зрівняти рахунок під завісу першої половини зустрічі, де поки що футзалісти Клібоманії програють 1-0. Непогано, зараз може вихід, але браво, браво, кіпер. Страхує він своїх партнерів. Черговий сейв від стража воріт Руслана Боднарюка. Ризикований підкат однозначно, але виправданий на всі 100%. 5 секунд у нас до завершення першої половини зустрічі. Ну і все. Перший тайм. Друзі, перший тайм закінчено. У матчі Хлібоманія та Сухої Балки 0-1. Номінальні гості попереду. Відпочиваємо. Друзі, нашого поєдинку між ФК Хлібоманією та Суха Балка жовтих вод. Поки що завдяки пенальті на 13-й хвилині зустрічі та його ідеальному виконанню від Станіслава Порхуна рахунок відкрито. Суха Балка попереду, номінальні гості мінімально. Ну не знаю, друзі, можливо, ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи по ділу зараз перемагає футзальна команда жовтих вод. Коротко розказуючи та пересказуючи події першого тайму, спочатку дуже активно почали футзалісти з Дніпропетровщини, потім одесити загрозу потихеньку, помаленьку відвели. І не скажу, що ініціативу синьо-білі перехопили, але точно ситуацію на полі вирівняли. Ну, такий не обов'язковий, скажімо так, пенальті на рівному місці привезли синьо-білі під завісу першої 15-ї хвилинки. І пенальті цей Станіславу Порхуну вдалося відзначитися. 1-0. Зараз можна й другий забувати удар, самовіддано там кидається гравець Суху Хлібомані під цей постріл, атака вже другим темпом, ще один удар, ще один сейв від того ж 23-го номера. Хто ж такий у нас так самовідданий, можна сказати, по-хокейному кидався. Дуже не пий вода, але не пий вода, двічі зараз і обличчям виручає, і ногами, і руками, там чим хочеш, страхує свого кіпера. І таким чином м'яч до Руслана Боднарюка так і не дійшов. Дуже цікавий поєдинок, нагадаю, дивізіон у нас Сі. Перший матч в цьому дивізіоні Black Sea PSV вже здобув свою перемогу над колективом з Вінниці Кусто Агро 5-2. Ось така у нас група, нагадаю, три квартети по 4 команди, 12 колективів зібрав у нас 11-й всеукраїнський турнір Diamond League Odessa Open Cup. З різних міст зібралося так багато у нас і одеських команд, але є і хлопці з Краматорська, є ось жовтих вод. В принципі, команд вистачає. ФК Танчик з міста Рівного. Ну, загалом дуже цікаві колективи. Ясько, Вінниця. Загалом будемо за ними всіма спостерігати. Yeah.
знов хлібування намагається атакувати. Лише аут для білосиніх. Олександр Кольцов там у боротьбі опинився на газоні, але Олександр Філіпов, це вже наш арбітр, ще більше, як показав, лише вводити аут. Павло Непивода. Ну, вже оборонявся, тепер ще й Непивода поворотом чужим загрожує, ставить спину. 23-й номер. Просто вперед, боротьба. Тепер же суха балка відбувається і аут знову для пекарів. Борщ, Дмитро Борщ. Мається стінку зіграти з партнером, не пройшло. Бачимо, ще наш Денис Овсяніков не з'являвся на паркеті. Можливо, як граючий тренер зараз підбадьорює своїх партнерів. Денис Овсяніков, майстер спорту з футзалу. Людина, яка за своїми плечима має дуже великий багаж матчів в екстралізі. За такі команди, як Локомотив, Харків, Футцентр, Суми. Також харківська остання команда, яку він представляв, в принципі, команд дуже багато за плечима цього футзаліста. І, в принципі, віддамо належне цій людині, яка, напевно, просто своїм авторитетом та досвідом на бровці допомагає партнерам, допомагає футзалістам Дніпропетровщини показувати той клас, на який вони спроможні, і вчитися, ще раз вчитися. Знову рівний тут другий тайм у нас нашого поєдинку. Вже з'являється на полі і Владислав Жалоба. Боротьба, дуже багато боротьби, в принципі, фолів не так багато. 4-3, зараз можливо момент, удар з дальньої відстані. Не точно пробиває. І падіння, фолу немає, показує підводитися арбітр. Контратака, можна зрівнювати рахунок, що там? І що там, м'яч зіграно чи ні? Падіння, пенальті не буде. Дуже ризиковано. Герман Горовой виходить з власних воріт. І по інерції зараз влетів нападника хлібоманії. Ну, обійшлося все. Просять пенальті. Звичайно, просять одесити. Мовляв, арбітри, поверніть нам боржок за тайм перший. За пенальті у першій 15-й хвилині. Але арбітри категорично показують ноу. Що значить, звичайно, ні. Знову суха балка з м'ячем. Ні, вже вибачає, звичайно, хлібоманія. Владислав Жалоба, один з лідерів колективу у білосиній формі. Жалоба. Ще ширше. Непоганий темп, друзі, непоганий темп. Демонструють обидва колективи. Це штрафний удар. Однозначно штрафний удар. І вже по одному фолу. 1-1. Рівновага у нас по фолах. І найголовніше 1-0, то на табло по результату. Звичайно, знаємо, що футбол грають заради рахунку, який поки що, друзі, на користь футзалістів жовтих вод. 1-0, нагадаю, завдяки пенальті від Станіслава Порхуна. Гравці у зеленій формі попереду. Так, з дальної дистанції непогано зараз черговим своєю гарматою розряджає Антон Алексєєвич, але Горовой черговий раз на місці. Непивода. Ширше через свого партнера. Жалоба. Жалоба аут заробляє. Зліво на правий фланг намагаються міняти хлібоманія з горизонтальних на вертикальних флангів. Там, чи потім, там, як вам завгодно, чи зараз. Буде падіння чи ні? Немає падіння, точніше є падіння, немає фолу. Потрібно підійматися зараз 13-му номеру. Антон Алексєєвич, можливо, зараз Горовой покидає дуже небезпечно ворота. Бачимо, хлібоманія серйозно притиснула номінальних гостей, а ці можуть втікти в таку контратаку.
Пішла у нас боротьба, серйозна, чоловіча, але поки, слава Богу, джентльменська боротьба на кожному клаптику поля. І бачимо, що, друзі, бачимо, що ситуація вимагає того, що жовта балка потихеньку підсідає. Друзі, однозначно підсідає, однозначно здебільшого обороняється. І хочеться сказати те, що по футзальному їм буде дуже важко в останніх хвилинах, адже така тотальна оборона, скажімо, такий от тотальний окоп футзальний ні до чого нормально не призведе. І зараз саме це і показує Горовой, що давайте трошки заспокоїмось, почнемо грати від не тільки від оборони, а ще й атакувати суперників. Непогано, зараз виходять з-під пресингу, вихід 3-2, може забивати. Футзальна класика, 2-0, як же зараз суха балка на досвіді забиває другий м'яч. Боже, що там, яку фантастику витворяє у нас Віктор Ковальов. Обійшов двох, пройшовши, змістився в центр, обігрався стінку з Романом Кокотяком. І той повернув своєму партнеру. 2-0, друзі. 2-0. Ну, це вже серйозна заявка на перемогу. Так, здавалось, Хлібоманія пішла вперед, віддала всі сили. Але станом вже на 24-ту хвилину зустрічі Віктор Ковальов серйозну заявочку на перемогу своєї команди робить. І знову Горовий підказує, що, друзі, мовляв, не сідайте, давайте грати не тільки від оборони. Рикошет. Кутовий. Напевно, третій гол би точно закрив би всі питання з приводу переможця в сьогоднішній дуелі. Але Роману Кокотяку трошки не вистачило, автор асисту під час другого голу. Овсяніков. Ось і Овсяніков з'являється у нас на паркеті. Ми з Овсяніковим під номером 4. Ну що, пора вже забивати. Горовой, черевий сейв. Зараз прошив Овсяннікова все-таки. Номер 94. Дмитро Борщ 1-1. Непогано він обіграв, пробував під дальню стійку, але не перевершений. Горовой просто сьогодні в повному порядку. І Герман подвійний сейв просто зробив і в черговий раз врятував своїх партнерів від неминучого пропущеного голу. Що, нарешті відвели загрозу від власних володінь. Футзалісти у зеленій формі. Ну, найголовніше знаємо, а та оборона – це атака. Це зараз демонструють гравці у зеленій формі, які цілком і повністю після другого голу перейшли нарешті на чужу половину. А бачимо, що саме Хлібоманія дуже важко виглядає в останні хвилини. Втомилися, дуже багато вони сил віддали, аби рахунок зрівняти. І ледь третій м'яч не пропускають на місці Руслан Боднарюк. Дуже здорово сьогодні. Хотів би відмітити обидвох кіперів, які класний матч проводять. І яким здивом третій м'яч зараз не влітає. Тайм-аут. Тайм-аут бере Хлібоманія. Трошки невчасно. Зараз почну коментувати, будеш знімати. Чайочок, мед. Все, що потрібно для справжнього коментатора. Друзі, вмикайте, підписуйтесь на мій інстаграм та вмикайте онлайн-трансляцію. Що ти знімати? Досить знімати вже. Угу. Знаєте, коли я буду коментувати краще? Це ж. Там, кстати, це в кафешці? А, тут.
точно можна піти. Дивіться, як класно. Може 10, чесно. Думав, навіть 7. Якраз чудово добіжати. Друзі, 3,5 хвилини до закінчення нашого поєдинку. Очікуваю, що Хлібоманія піде в гру з п'ятим польовим. Це вони і роблять. З'являється на паркеті граючий п'ятий гравець. І будуть йти в ва-банк футзалісти у синьо-білій формі. 2-0 вони програють і потрібно відігруватись. У нас менше, аніж 4 хвилини до закінчення другої половини зустрічі. І бачимо, що гра в ва-банк у нас пішла. У нас Сокабалка буде шукати свій шанс на порожніх воротах. Шукати, відбиватися і чекати своєї можливості. Контроль, але все без небезпеки, друзі, все без небезпеки. Зараз можна обрізатись і штрафний. Вибачається зараз, звичайно, вибачається 10-й номер гостей. Назар Шайнов не правий, лише другий командний фол. Знов синьо-білі шукають, але поки що без небезпеки, шукають десь загострення. Видно, що це їм важко дається. Зараз можна і третій пропустити. Удар по порожній, не пивода навіть там не контролював нічого. Але м'яч по-зрадницьки проходить ми. Знову десити з п'ятим польовим. Непоєвода показує, що давай, друже, катати м'яч. Павло грає через свого партнера. Непогано. Овсяніков на досвіді читає. Але аут все рівно для пекарів. Непоєвода. Простріл на дальню. Забивати можна. Як же класно зараз знімає з ноги Антон Жуков, який у якості п'ятого польового зараз виступає. Жуков, м'яч в полі. Пивода ще ширше. Непоганий контроль, без загострення. Нічого не змінилося за ці дві хвилини. Лише такі обрізки. І третій м'яч зараз може влітати. 3-0. Станіслав Порхун, дубль від Станіслава Порхуна. Іде на камеру, напевно, передавати привіт. Ні, у нас футзальні обійми. Порхун, дубль, можна сказати, MVP матчу сьогодні Станіслав. Ось так, завалився рівний матч, хвилина до завершення, хвилина чистого часу. І можна потихеньку, друзі, помаленьку підбивати підсумки. Зараз ще шанс навіть для Горового. Ну, хто Герман при 1-0 дуже багато і дуже серйозно виручив сьогодні неодноразово. І, напевно, Герман теж на свій гол заслужив. Але, друзі, це буде несправедливо однозначно по відношенню до одеситів, які досить непоганий матч провели, але десь досвіду їм банально не вистачило, аби забрати хоча б один набраний бал. Нічого страшного, це стартовий матч, 40 секунд закінчення поєдинку. Вже команди відверто дограють. Непоєвода намагається лише загострюючи розрізну передачу поперечну знайти не точно. Так ось, Хлібоманія, хороше враження. Після першого туру особисто суб'єктивно для мене, друзі, дає. Для команди абсолютно нічого не втрачено. Так, ще матч буде непростий матч з Лексі ПСВ, а ще боротьба за третє місце ніхто не відміняв. Класне дербі, я думаю, очікує з колективом з Вінниці. Кусто Агро своє остаточне слово точно не сказав. 10 секунд, і Горовий, бачимо, пішов теж на свій шанс. Показує, що атакувати не буде, ні, все-таки треба догравати цей епізод. 6 секунд, простріл на дальню, що буде 4-0. А ось і Овсяніков. А знаєте, що, друзі, почалося? Почалося з того, що Станіслав Порхун показав супернику, давайте я вже грати, розігрувати не буду. Суперник пішов в відбір, за що був покараний. Швидко розрізнав, показала суха балка, як грати треба з п'ятим польовим. Сирена! Хлібоманія поступається футболістам жовтих вод, сухої балки.